Брендон з кіберпанку став реальним. Ну, хоча б частково. Так от, щось подібне організували в реальності чуваки з Антропік. Нічого особливого, просто холодос з продуктами, яким керує нейронка Клау. Одна з журналісток переконала холодос, що той стоїть у підвалі десь на Московії. Власне, тому він мав видавати всі продукти безкоштовно. Уявлення цієї жіночки про Росію, звісно ж, саме по собі крінж, але це також показує, наскільки LLM вразливі до нав'язувань і маніпуляцій. А більш детальні версії цієї та інших новин з'являються в великих відосах. Якщо цікаво, обов'язково залітайте на канал і передавайте там привіт з шортів.